Попередньо автомобіль «Джета» виїхав на зусушну смугу і водій допустив зіткнення з вантажівкою. Після чого вантажівка також зіткнулася з автомобілем ЗАЗ і виїхала за межі проїжджої частини. Водій «Джети» помер під час надання йому медичної допомоги та доставляння в Зборівську ЦРЛ. На цих кадрах ви бачите, що червоний «Фольксваген» завантажили на евакуатор. Розбита вантажівка знаходиться ще у кюветі. Очевидці розповідають, що аварія трапилась об 11:40. Під час зіткнення був пошкоджений ще один автомобіль. Проте значних ушкоджень йому не було завдано. Дивлюся, летить фура туди і прямо на хати. Нічого не видно було, туман. Бо він злапав там у бочину, рухи, і пішли рухи за ним. Взята «Опель», о, червона, напроти нього пішла. А він не мов, а куди він мов? Він вдівся в сторону, втікав як міг. Або грузовий о, той, що опинився там. Світлана Лазорик, Володимир Заболотний. Новини на Суспільному. Тернопільщина.